Розкажіть зараз про ситуацію, що в Хмельницьку, що на Хмельниччині. Ну, власне, в нас вже другий тиждень поспіль тривають терористичні атаки. Держава терорист, бо тільки терористи цілеспрямовано нищать цивільну інфраструктуру. Продовжують далі ці терористичні акти здійснювати. Сьогодні ми мали прильот, так би мовити, по одному з об'єктів критичної інфраструктури. Я принагідно хочу подякувати нашим силам ППО, тому що частина ракет вони збили, але тим не менше є приліт, один з об'єктів критичної інфраструктури, і внаслідок того Хмельницький і значна частина області прилетіло не тільки в Хмельницький, а й ще в один з населених пунктів на півночі області. Ми без електрики. Ми без води, ми без працюючої каналізації, і в нас не працює електротранспорт. Є перебої з мобільним зв'язком, з одним з операторів. Тому ситуація наразі складна. Вона ускладнюється тим, що ремонтні роботи довший час не можна було проводити, бо була довго повітряна тривога, а потім за кілька хвилин була повторна повітряна тривога. Під час повітряної тривоги жодні роботи не проводяться. Зараз роботи вже відновлювані тривають. Попередньо наші енергетики, комунальники прогнозують, що впродовж дня буде заживлення. Щоправда, це буде заживлення аварійне. І воно дасть змогу нам відновити частково водопостачання, каналізацію, відновити частину іншої критичної інфраструктури, ну і заживити частину населення. Хоча одразу ж теж попереджаю, що цілком можливі перепади напруги, адже ті резервні джерела живлення, з яких ми у випадку аварії живемо, вони теж мали прильоти в час терористичних актів Російської Федерації. Медичні заклади в Україні працюють, вони на всі альтернативному живленні і з теплом, і з електрикою. Власне, органи управління так само в нас на альтернативному живленні. Ситуація наразі така. Як люди реагують на всі ці прильоти? Чи є якась паніка? Чи навпаки абсолютно спокійно? Ну, власне, по-різному. Я вам кілька випадків скажу. От я одразу поїхав на місце, де був прильот, поруч з ними житлові будинки. Дякувати Богу, в нас постраждалих немає взагалі. Є вибиті вікна. От, власне, коли я запитував людей про необхідність допомоги по вибитих вікнах, абсолютно більшість сказали, що ми боремось самі, нас таким не залякаєш, ми до вечора спокійно заслимо, а ви займайтесь, тому що у вас є набагато важливіші справи. А один чоловічок, такий, знаєте, настрій піднімає, його за тиждень другий раз одне й те саме вікно вилетіло, коли з ним спілкувалися, він каже, це, напевно, нещасливе вікно, я його візьму зараз, замурую. І він за півтори години поїхав, привіз газобетонні блоки, і ще поки ми там були на об'єкті, він вже його обмурував. Така нація непереможна насправді. В міській раді зараз, до прикладу, бо ми на генераторах, виготовляються документи про шлюб. Раз у нас поруч знаходиться, він без електрики, документи виготовляються сьогодні в нас, 23 пари одружуються сьогодні, і я їм всім бажав там щасливого сімейного життя. Тому більшість ніякої паніки, навпаки, мені здається, що ці терористичні агресія терористична, вона робить нас тільки сильнішими і викликає в нас ще більшу злість і більшу ненависть і більше бажання допомагати нашим військовим, щоб вони якомога швидше перемогли цю нечисть і ми могли жити спокійним українським мирним небом.